сьогодні 35-та річниця Чорнобильської трагедії. Чи пам'ятаєте ви цей день 86-го року і що можете сказати про цю дату? Пам'ятаю, ребята, пам'ятаю. Мій брат троюрідний був в Чорнобилі. І повірте мені, йому було дуже тяжко. Тяжко було, ніхто не знав. Парад був, да, все нормально було, тоді ніхто навіть не знав. А потім через деякий час сказали, що така трагедія. Там дуже багато погибло. Узнали набагато пізніше, тому цей день не дуже запам'ятався. Просто було сонячно. Всі були такі якісь радісні, нічого не знали. А коли вже з'явилися якісь повідомлення, то я навіть не повірила. Дуже запам'яталося, що іноземні компанії, які забирали людей з Києва, вони завезли спеціальні спортивні костюми, пересувні душі, всі речі залишили, оце запам'яталось. І вони після душу одягали в ці костюми і забирали додому їх без нічого, тільки документи у спеціально закритому файлі. І це дуже стурбувало, якось насторожило і навіть якусь таку печаль на душу навівало. Тоді тільки зрозуміли, що у нас величезне горе. Був зрив на атомній електростанції в Чорнобилі. Не пам'ятаю, про який реактор зірвався, номер. От. І, ну, це трагедія велика, тому що забруднення атмосфери раз, навколишнього середовища. Багато людей загинуло від опромінення. Це велика трагедія для нашої землі, не тільки для нашої, а для Європи, для всього світу. Хотілося б, щоб це ніколи не повторилося. Це страшне було для людей. Ми всі перелякані, молодіж то взагалі. Нам ж казали, що діти будуть всі опромінені, що зовсім не буде ні потомства, ніде нічого. Так що це була велика дуже трагедія. Багато хто загинув після вже і при виконанні тих, якась рятувальних. Це була біда для всієї, для всіх, практично для півпланети. Не проконтролювали, скажімо так, тодішня влада. Велика трагедія для України. Скажіть, будь ласка, сьогодні 35-та річниця Чорнобильської трагедії. Чи пам'ятаєте ви цей день 86-го року і що можете сказати про цю подію? Я того року була якраз в Казахстані і тому тільки чула і набагато пізніше, аж на початку травня, що таке сталося в Україні. Звичайно, я працюю в школі і, звичайно, кожен рік ми з дітьми це згадуємо. Сьогодні дивилися відео, діти дуже збуджені після того були, ми їм пояснювали, як це насправді відбулося, але разом з народом я теж це все, ну, сумую. Страшенна трагедія.